залишився подорожнім, слухається, відкрито слухається заява про відвід головуючу судді в кримінальному провадженні за обвинуваченням Росошанського Дмитра Юрійовича за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. На засіданні з'явилися прокурори Дедевича, Шихіна, захисники Цибенко, Личик, потерпілий Дуняк, представник потерпілого Кравченко, обвинувачений Росошанським. Особисто мовному помноження перевірено. Також повідомляється, що висування з того процесу здійснюється звукозаписальним комплексом Камертон, комплекс процесуальний. Оголошується склад суду, справа розглядається головуючим суддею Кравченко при секретарі Бондаренко за участю прокурора Тедєвича Чихіна, захисників Цибенко Личик, представника ВПТ Кравченка. Чи немає вимоги складу суду, прокурор? Немає ваші. Щоб вони потерпіли? Ну, ми зверталися з заявою про відвід і про неможливість вашої участі, проте суд не задовольнив нашу заяву. Вважаємо це необґрунтованим і незаконним. Дякую, будь ласка. Дякую, підсаджуйтесь. Потерпілий. Я хочу що вам сказати. Я б на вашому місці зробив би відвід, оскільки ми вже потерпілі бачили, як ви ведете судову справу і бачили рішення суда, яке було несправедливим. Тому я просто на вашому місці зробив би відвід. Ми не довіряємо вам. Я вважаю, що підстав для вашого відведення немає, оскільки ви вирішуєте процесуальне питання щодо відведення іншого судді, не вирішуєте цю справу по суті. Тому я довіряю повністю вам, вашу частину. Я повністю довіряю вашій частині все. Обвинувачення. Таким чином заява про відвід не поступила. Повідомляється учасникам процесу, що підстав для самовідводу головуючий суддя не вбачає. Передбачених законом підстав для цього немає. Суд вже свою думку висловився. Ви можете залишатися, звичайно, при своїй думці. Обізнані учасники із правами раніше вже вручалися повідомлення, такі роз'яснення. Прокурори, вам ваші права відомі? Так, так. Представник потерпілих, вам ваші права відомі? Так, відомі. Потерпілих, вам ваші права відомі? Відомі. Представник, вам ваші права відомі? Так, так. Обвинувачення відомі. Тим чином ставиться на обговорення питання по суті заяви про відвід головуючого судді Потапенка. Представник потерпілого, ви заявляли, будь ласка, ваша позиція по вашій заяві. Ваша честь, 27.04.2018 року потерпіли Дуняк Сергій Савич та Дуняк Катерина Меркурівна, які мені довірили представляти їх інтереси як потерпілих та захищати їх права, і заключили договір про надання правової допомоги. Та повідомили, що судовий розгляд справи відбудеться цього дня у Буховському районі судом о 14 годині. Як представник потерпілих, не був ознайомлений з матеріалами справи. Судове засідання розпочалося суддею Потапенко без участі обвинуваченого Росошанського, що відповідно до частини 2 статті 318 КПК України є грубим порушенням кримінально-процесуального законодавства. Судді Потапенко, я відразу заявив про неможливість проведення судового засідання, просив перенесення на наступний день у зв'язку з тим, що я не ознайомлений з матеріалами кримінальної справи. Як результат, сторона захисту та прокурори Тадеєвич і Шихіна порушення моїх прав, передбачених пунктом 11 частиною 1 статті 56 Кримінально-процесуального кодексу України, представника потерпілих, почали чинити на мене психологічний тиск. Наполягали, щоб я знайомився з показами свідків Новікова та Гусаревича. Оскільки часто міняються представники, звертаю увагу, пояснили, оскільки часто міняються представники потерпілих, а я представник потерпілих Фурман та Дуняк добре знають матеріали кримінального провадження справи. Висловлюючи, що вказані свідки в суд більше не з'являться,
звинувачуючи мене в затягуванні розгляду справи, в подальшому неприбутті свідків. Що якщо я негайно не приступлю до добуту свідків, то ці свідки більше ніколи не з'являться. Таким чином чинили на мене тиск, щоб я погодився до допиту свідків. Суддя Потапенко сказала, що я, щоб я слідував канцелярії суду та знайомився з матеріалом, але заяву про перенесення на інший день судового засідання, судового засідання в мене не прийняла. Потім повідомили, що проведення допиту свідків Новикова і Гусаревича проведе в режимі відеоконференції. Для уникнення в мою адресу звинувачень затягування знайомлення зі справою. Справа складається, як мені відомо, більше ніж 10 томів справи. От, кожен з яких має щонайменше по 250 сторінок. Я зареєстрував канцелярію Обухівського районного суду заяву 27.04.2018 року, який просив перенести судове засідання вищевказаним кримінальним провадженням та на інший день та надати можливість ознайомитися з матеріалами кримінального провадження. Я встиг ознайомитися лише з частиною 27 квітня, матеріалів, частиною документів першого тому. Та о 15.45 був позбавлений можливості подальшого ознайомлення, так як був скорочений режим роботи в канцелярії суду. Разом з тим, обвинувачений Росичанський був доставлений в зал судового засідання 27.04 лише о 16 годині 10 хвилин. Сторони захисту та обвинувачення наполягали на допиті свідків. Я з потерпілими Дуняк та представником Фурмана в черговий раз заявили про проведення допиту викликаних свідків, проти проведення допиту викликаних свідків, оскільки я не був знайомий з попередніми показами вказаних свідків про обставини, безпосередньо пов'язані з дорожньо-транспортною пригодою, в якій загинула Сапатинська, та пов'язаними з ними суміжними документами, які є джерелами доказів у кримінальному провадженні, які знаходяться у взаємному зв'язку між собою та мають суттєве значення для цього кримінального провадження. Після виходу з нарадчої кімнати суддя Потапенко ухвалила рішення проводити допит свідків Гусаревича та Новікової. Керуючись наданими мені правами, передбаченими пунктом 3 частини 1, пунктом 11 частини 1 статті 55, пунктом 4 частини 1 статті 75, частиною 2 статті 317 я подав судовому засіданню заяву про відвід судді Потапенко. Та 27.04 по теперішній час добросовісно знайомлюся з матеріалами справи. І вважаю, що я ненавмисно, ніяких в мене дій з моєго боку немає, щоб затягнути цей розгляд судового процесу. Я хочу ознайомитися, Ваша честь, з матеріалами справи, щоб знати повністю всі обставини цієї справи. Тому вважаю за доцільне, відвід судді Потапенко, заявлений мною обґрунтовано, прошу її відвести від участі в справі. Завершили? Так. Дякую, присаджуйтесь. Потерпіли, чи ви підтримуєте заяву? Я повністю, цілком і повністю підтримую нашого адвоката. Завершили? Да. Прокурор, ваша думка з приводу заяви про вважаємо, що адвокатом потерпілих необґрунтована наявність обставин, які передбачені статтею 75 Кримінально-процесуального кодексу України і, відповідно, що виключають участь судді кримінальному провадженні. Ми вважаємо, що заява не підлягає думку. Отримав думку, він того можна додати, що представникам потерпілих фактично не доведено упередженість судді Потапенка в ні, начебто, в діях, які перешкоджали
його діям як представника. Тому прошу в розгляд цього клопотання відмовити. Ваша честь, я вважаю, що на обставини, зазначені в заяві представника потерпілого, ну, по суті, є надуманими. Він вводить от в оману суд, казуючи про те, що нібито суддя Потабенко розпочала судове засідання 27.04 без участі обвинуваченого. Це неправда. Насправді судове засідання вона не розпочинала за відсутності обвинуваченого. Так ми й чекали, тому що не було доставки. І вирішувалось питання справді щодо допиту двох свідків сторони обвинувачення. Ми цих свідків всі чекали півроку. Тут з'явився новий представник. Не дивлячись на те, що в судовому засіданні були присутні потерпілі і їх представник Фурман, професійний адвокат, який цілком знайомий з матеріалами справи, 3 роки приймає участь в цьому судовому засіданні, представник нових потерпілих заявив клопотання про те, що йому необхідно там ознайомитись з показами цих двох свідків. Суддя Потабенко надала йому час, поки не було доставки Росошанського, іди в канцелярію, знайомся з показами цих двох свідків. Що необхідно було вияснити у цих свідків? Апеляційний суд своїй ухвалі вказав, що єдиним предметом доказування при новому розгляді є встановлення, чи дійсно Росошанський знаходився в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Все, крапка. Всі обставини справи, які вказані в обвинувальному акті, Росошанський визнав. Це не є предметом доказування в цій справі. Представник потерпілого вказує, що нібито він хоче ознайомитись з обставинами ДТП, там якимись сумісними документами, так. Тому йому необхідно було ознайомитись з тими документами, щоб допитувати цих свідків. Але ж ці свідки взагалі не були на місці ДТП, не були учасниками, нічого не бачили. Тому всі заяви представника потерпілого щодо необхідності відкладення розгляду справи в зв'язку з цим, ну, були, по суті, справи безпідставними. Щодо психологічного тиску, який нібито вчиняла сторона захисту, сторона прокуратури, ну, взагалі це надумано і не підлягає взагалі якомусь обговоренню. Тому я вважаю, що всі дії представника потерпілого були направлені на затягування цього процесу. І той відвід, який він заявив ще і щодо вас, ваша честь, вони це тільки підтверджують. Тому я вважаю, що взагалі-то потерпілі, представники потерпілого чомусь насправді не зацікавлені в розгляді і закінченні цієї справи. Чомусь складається таке враження. Я вважаю, що цю заяву представника потерпілого необхідно відмовити із задоволення, продовжити розгляд, вирішити нарешті цю справу, тому що вона дійсно затягнулася, розумні строки, вже вийшли розгляду цієї справи, і необхідно врахувати, що мій підзахисний, він тяжко хворіє, і необхідно розглядати такі справи, в першу чергу, як вказує Європейський суд з прав людини, і не затягувати її. Зараз, давайте ми всіх заслухаємо, а потім, якщо у вас будуть ще якісь репліки, то ми повернемося до вас. Добре? Да. Захисник. Ваша честь. Параграф 6 Кримінально-процесуального кодексу передбачає виключні підстави і умови відводів. Тому та маніпуляція термінами і словами, яка відбувається в даному судовому засіданні, нічого не має спільного з вимогами Кримінально-процесуального кодексу. Стаття 75 обставини, що виключають участь слідчого судді або присяжного в кримінальному провадженні. Пункт 4 передбачає дійсно за наявності інших обставин, що викликають сумнів у його неупередженості. Ваша честь, щойно ми заслухали промову представника потерпілого. Я не почув ніякої аргументованої думки стосовно неупередженості судді Потапенка. Оці загальні фрази, нібито хтось колись розпочав, вибачте, мені нагадує це дитячий садок, де є обіжена дитина, в якої в пісочнику забрали його любиму іграшку. У мене забрали, тому я от на вас всіх обідився і заявляю відвід. Ну не серйозно це все.
Законом передбачено в наявності обставин, які виключають, вони викликають сумнів, де вони, ці всі надумані обставини, які ніяким чином. Пройшло більше 10 днів. І в мене слуше питання до представника. Скажіть, ви ознайомилися за 10 днів з матеріалами кримінального провадження на сьогоднішній день, чи ні? Чи знову йому не дав хтось часу на ознайомлення? За 10 днів повним об'ємом можна з двома справами, томами слідства ознайомитись було. Але я впевнений, цього зроблено не було. З метою єдиною – затягнути судовий процес. А це вже зловживання. Тому, враховуючи, що нам всім не було надано аргументованих доказів упередженості судді Потапенко, я вважаю, ця заява не підлягає обговоренню і прошу відмовити. Обвинувачення. Я підтримую адвокатів. Шановний суд, на думку адвокатів, мої дві доньки являються іграшками, як він казав, іграшками граються. Це не іграшки. Мене двох доньок убила сім'я Ростошанський. Одну доньку молодшу вбив ось цей наркоман. Іншу доньку його батько вбив. І ці справи треба об'єднувати в одну, а не окремо вести. І посадити рядом. Ні, рядом не можна. Перегородку треба зробити. І посадить там батька і сина разом. У мене двох діток, які мають вищу освіту, наркоманією не займалися. Вони дуже розумні. Одна з цих доньок, Ірина, загинула. Завдяки, можна сказати, вам, тому що ви неправильне рішення. І вона добивалася справедливості. І тому убили мою другу дитину. А якби пан Тадєєв і ви рішення, правильне рішення винесли, вона б далі не продовжувала, вона б не писала скаргу в апеляційний суд, вона б не добивалася справедливості. А тепер її убрали, бо вона як кістка у горлі мішала і Тадєєву, і іншим, що мають захищати наші інтереси, інтереси наших, нас потерпілих. Так ви навпаки захищаєте вбивць. Да скільки це може продовжуватися? Де ваша совість в кінці кінців? Скільки ви будете захищати сім'ю вбивців? Надумані ваші слова, шановні адвокати, а не мої, а не моїх адвокатів. Хватить уже це робити. Ми не затягуємо справу, а ми хочемо, щоб вона справедливо розглянулася. І тому ми хочемо, щоб наш адвокат уникнув цю справу, а не поверхностно так, аби був присутній. У нас вже був один адвокат, аби присутній, який взяв із нас велику суму грошей, а нічого не робив. Він навпаки мішав тільки нам. Нарешті ми знайшли нормального адвоката. І ви йому все робите для того, щоб він не мог нам нічим допомогти. Хватить, припиняйте це свавілля. Ми оскаржимо, оце все ми оскаржимо, є куди нам звернутися. І якщо ви не відведете самі себе, вас відведуть все рівно. Я вас прошу, відведіть себе, відведіть. Моя донька друга загинула із-за того, що рішення було несправедливим. Розуміло, ваша думка, представник, ваші додаткові коментарі? Ваша честь, щойно, значить, представник захисту Цибенко підтвердив те, що обставини позбавлення мене в обмеженні з ознайомленням з матеріалами справи. Він заявив, що нібито представники Фурман та потерпілі давно перебувають вже в провадженні, вони знають матеріали справи. Чому тут, при чому тут це їхні повноваження? Я інший представник. Я маю право знайомитися зі всею справою.
То, що представники захисту, сторона захисту, каже, що тільки два протоколи свідків я повинен був прочитати. Я навіть не знав, хто мені повинен показати ці два протоколи свідків. Це є ознайомлення, коли мені будуть указувати, з якими документами мені знайомитись, ваша честь. Ваша честь, на допит викликався, як мені стало відомо, вже 27-го тільки стало відомо. От, старший слідчий ВР слідчого управління Київської області по ДТП Гусаревич. До нього дуже багато питань виникло, тому що навіть ці документи, які він складав, направлення на освідування Росошанського, повписували фальшиві номера посвідчень, не пересвідчилися в особі. Поки що і не встановили навіть, чи є це посвідчення, чи викликали цю особу, мені ще невідомо навіть, чи є, тому що я ще не встиг дознайомитися. Що це за особа взагалі була, чому така випадковість була зазначити відомості саме цієї особи, водійського посвідчення. Цю особу, до речі, я не знаю, допитували судовому слідчому, тому що я ще не дійшов до нього. Ну, де в направленні зазначено це водійське посвідчення? Ні, його не допитували. Не допитували? А чому його не допитували? Чому його сторона обвинувачення, не вчиняє ніяких процесуальних дій для встановлення цієї особи? Чи ви думаєте, просто на таких сфальшованих направленнях можна буде винести справедливий вирок? Я, ну, просто я не знаю, як це можна. І ще мене звинувачують в тому, що я не хочу знайомитися з матеріалами справи. Так само якраз оці документи, потрібно їх і проаналізувати. І чому саме таке направлення виписував слідчий? От, як відповідно до КПК, він повинен прокурор, там зовсім інша процедура проведення освідування. От. І якби хотіли зразу цю справу розкрити, ваша честь, а слідчий зобов'язаний був це робити, то він би одразу вчиняв би процесуальні дії, виніс би постанову про призначення експертизи і сам би особисто доставив Росошанського на відібрання зразків крові, проведення експертизи. Через то питання тут стоїть, чому справу повернула апеляція. Тому що вони встановили ці обставини. Я бачив той вирок, який ви винесли. Да, якщо сторона обвинувачення не включила ці обставини, то звичайно, що ви не могли винести, включити їх в обвинувальний вирок. Але поки що сторона обвинувачення, вона не намагається виправити ті ошибки, помилки, на які вказав апеляційний суд Київської області. У мене все. Я вважаю, що раз мене позбавили як представника потерпілих ознайомитися з матеріалами справи, а це є аксіомою і, можна сказати, і як для любого адвоката, позбавлення його можливості з ознайомлення матеріалами справи, коли тоді, хто я тут буду? Я не буду представником, тому що я це буду просто обманювати, придавати інтереси людей, які мені довірили. А скільки мені часу потрібно? Щойно інший адвокат заявив, що 10 днів я знайомлюся з матеріалами справи. Я думаю, вам відомо, скільки я знайомлюся, тому що я приходжу з заяви, в мене є відповідні записи, помітки, які я роблю на заявах. Наприклад, сьогодні я не встиг приступити до ознайомлення, тому що я був ще в одному судовому засіданні, в Шевченківському районному суді. Прибув і, до речі, пішов на зустріч, щоб розглянути зараз цю заяву. Хоча вона не була внесена до порядку денного, ми вимушені, поступати по-людському. Через то, я вважаю, раз мене позбавили такого права ознайомитися з матеріалами справи, я ознайомився на сьогоднішній день з 6 томами, і саме я дійшов до тих матеріалів, по яких хотіли допитувати Гусаревича. Це і направлення для проходження освідування,
Ну і далі там акт усвідування, то вже інше, але воно пов'язано. От. І чому він саме і пізно прибув, так і сам не оглядав місце приводу. І дуже багато питань. Тільки якщо ви кажете навіть, що воно не пов'язано з іншими документами, огляд місця події. Якщо він прибував туди, то чого ж він не оглядав? Його слідче управління Київської області направило як фахівця от, до села Демидів для того, щоб він як фахівець зробив, провів цей огляд. На жаль, при огляді навіть не було проведено елементарного, не було залучено фахівця в галузі медицини або лікаря. От, не було фахівця. Народний представник, да. Як професійний юрист, ви ж розумієте, що ті ваші доводи, які ви зараз все розповідаєте, не можуть взяти до уваги в межах цієї справи. Це ви будете розмовляти вже і доводити. Я зрозумів. Ну, я довожу то, що, будь ласка, прошу, які, чого документи. Мені просто сказали, що тільки два протоколи свідків і все. Вся справа, всі докази судом оцінюються в сукупності, надається оцінка. І рішення суду ж теж не строїться тільки на двох показах всіх свідків. А я повинен був обґрунтовано дослідити всі обставини справи. Мені повинні бути вони відомі. І я маю на це право як представник знайомитися з усіма матеріалами. Мене ніхто не має права позбавити цього права, ваша честь. Прошу прийняти мої доводи до уваги. Я подав заяву про відвід судді, я прошу її задовольнити. Тому що вважаю, що грубо порушено моє право як представника потерпілих. І на підставі на те, що я послався, неупередженість судді, да, є неупередженість. Тому що вона мене саме і позбавила можливості і намагалася продовжити судове засідання. А як тоді мені було бути в цьому судовому засіданні? Я повинен піти був як на поводу суду і представників і задавати питання, чи як би я собі вів. Поясніть, будь ласка. Ви це говорили. Тобто так. Ви наполягаєте на своїй заяві, так? Я наполягаю, так. Да. Дякую, присаджтесь. Бажаю, власники, що ви зробили. Будь ласка, тільки дотримуйтесь меж саме цього сьогоднішнього засідання. Ваша честь, просто я доводжу до вашого відома, до відома представників, активістів, громадськості, що представник потерпілих навіть не знає, на підставі чого було скасовано рішення, ваше рішення, з яких підстав було скасовано. Воно було скасовано з підстав того, що нібито з технічних причин, втрачений диск. Один диск з однією самою судовим засіданням. Все. Будь-яких порушень законодавства судом апеляційної інстанції встановлено не було. Крім того, звертаю вашу увагу на такий факт, що під час ознайомлення з матеріалами кримінального провадження досвідченим юристом Іриною Ноздровською, яку я дуже поважав і поважаю, і з якою у нас були добрі відносини, жодного клопотання, жодного додатку до якогось там нібито порушення з боку, наче Гусаревичем, нібито там іншим працівником поліції не було. Тобто ваші ці оті слова про те, що Гусаревич ніби начебто там не здійснив якийсь там виклик, так, це не стосується сьогодні розгляду по суті. Тобто не стосується розгляду клопотання про відвід саме судді Потапенка. А тому давайте надамо час Потапенку прослухати вас, послухати нас, послухати представників за обвинуваченого. Це. Все, ти завершив договір. Що тут на речі? Як вас земля на а ті гроші, що вони отримали, вони їм будуть дуже десь далеко в одному місці в якомусь такому. Вы заметили, как говорил адвокат, прокурор аж выкручивает. И вот так все
от прижимав, так все, виходило. Ну ви ж бачите, прокурори куплені. Я розумію, у вас, у нас, коли допрашували свідки, ми сиділи, у нас такого питання к ньому возникало. Вони просто маніпулюють, вони все перекручують. Все перекручують. Мені наприклад каже, дайте знайомитись справи, і вони починають говорити Бог зна про що. Ті говорять про себе. Звісно, у вас сукло м'ясо вийшло. Той говорить про те, що про Ірину. Тобто вони просто психологічно маніпулюють і відходять від суті справи. Треба відкрити засідання з Іриною просто там, де були ж телебачення, було все, де вона давала інтерв'ю, і просто дати ще прослухати їм, щоб вони послухали і не брехали, хоча б не прикриваючись її світлою пам'яттю. Ви диски помните, скільки? Дуже цікаво, коли Сергій Савич почав гучну промову, тому що адвокати Рослишанського почали таку дурню говорити, що просто було прикро за них, прикро за цю систему і за те, що у нас такі захисники. То в зал прийшли зразу представники охорони, тобто злякавшись, що Сергій Савович зараз вийде. Бачили, двері відкрилися, прийшли зразу. Ну, коли ми почали жучно говорити, двері відкрилися і прийшли захищати. Злякали, охорони. Це кошмар. Все, страшна ситуація. Ну, ви ж бачите, прокурори і захисники вбивці пішли і саме там договорились. Так, все ясно. Нікому не скажу. А що? Там же все ясно. Бумаги. Да бумаги вообще не все. Повторите еще, у нас какие-то вопросы возникли. Они хотят нас включить, правильно? Да. Так, чекаємо зараз до зали. Я не думаю, що вона все зараз починається. Бачите, вона не треба, що я неправильно спілкував. Їм вже зібралася вся набрида, вони чуть-чуть. Питання в чому? Ми не були в п'янці. І я сказав, що виправити, і намагаються виправити. У нас двох свідків, які випроси були. Я ж забув, звісно. А у цих нет вопросов. Питання нема. Запитав. Взяв, сказав, що я стояв там, він приїжджав з ним. І все, потім вопрос. Дуже вистачає машини. Почему я їхав? Як їхав? Куди сам сутки? Дійсно, можливо, приїхати до акції. Ми бачимо, що вони дійшли вже до того, не емоційна пропозиція Сергія Савича, вони вже до чого емоційні зійшли, що їх називають, що вони просто прийшли гратися тут. Позорище Господнє і все. Що можна сказати? Прокурор, який має вбити, ось цю людину вбити грати. Урод, щоб ти там скорчився, щоб тебе там ухватило. Двох діток моїх твоя сім'я знищила. І нашу сім'ю знищила. Уроди, це твоя наркота до цього довела. От що зробив ти. І своїм батькам наробив ти горя. А нам, як у 300... Я скажу більше, це навіть не наркота. Це такі люди. От вони усе поки. Вони просто вбійця, не з рождення. І на що достать, вони родились вбивати. Вбивати все живо вокруг тебе, дерев'я, людей. То ж це одне, а то, що ще дядько, а то, що ще дядько, суддя 25 років, він його не один раз витягнув із тюрми. Йому вже не один раз треба було сидіти, дядько витягнув. І батько, звісно, гроші кругом платив, гроші, щоб він не сидів у тюрмі. Я ж кажу, що це батько зробив цього такого і сам став вбивцею. Хоча відомо, що там батько сам не вбивав воїни. Це відомо. І ми знаємо, хто вбивав. Скоро їх притягнуть до відповідальності. Я не передав, так. Володимир, я передаю, люди передають, і Володимир Сидорко передає співчуття і передає підтримку. Люди передають, дивляться. Я тільки що сказала все, що я про них думаю. Спасибо. Що їм краще дати гроші заробляти кілерами десь. Якщо вони всі скажуть, що я кажу, як ми їх продали? Ми гроші заробляли. Це не кілерами. У нас возникли вопроси.
нас, коли на забудову там виходить, стоїть ця стіна незаконних адвокатів, які там треба озеро забудувати, треба там це. А чого? А це наша робота, це не ваша робота, це не наша совісті і честі, і втрата країни, тому що саме через таких людей втрачається країна. Вбито дві прекрасні дівчини, вбито, ну тому що... Повне беззаконня. Ви хоч раз його зупинили, того, що сидить зараз у слідці? Хоч раз зупинили. По тому й вбито моїх двох діток, щоб він і зараз постійно безнаказаний був. Бо дядько суддя 25 років пропрацював в Вишгородському районі суді, а більше останніх 10 років був головним суддею. Очам закрита, як кажуть, собаки. А йому він пішов зараз, він зараз не працює суддею. Щоб він ще б не працював би далі, просто йому сказали, по-хорошому пиши заяву і уходь, тому що за тебе скандал проходив. А в його зв'язки залишилися. Що в його в обласній прокуратурі зв'язків нема? Чи в поліції в Вишгородській нема його зв'язків? Чи в його нема у районній держадміністрації зв'язків і стіл? В органі. Є. Горган був нашим головним цим. Дитей говорить, що саме чесний прокурор. Так, да, чесний. Тільки моя дружина бачила, як він брав хабарі. Чесний. Саме чесний. На свої очі прийшлося побачити, як йому давали хабаря. Дуже багато емоцій, що воно відбувається. Дуже неприємне, тому що ми бачимо, як весь адвокат розрішає цього, як вони собі дозволяють. Прокурор, у якого має бути стрес сидіти в людині, воно нормально. Смотри, кредит, фільм, у них якась стрес, посидіть чоловіка цього. Больше, а адвокат меньше там спрашивает. Тут, пожалуйста, ничего, все. Давайте так, таким образом. Чекаю, что понимаю. Давайте просим, человек ошибся. Суддею присяги, порушено присягу прокуратури, значить ця особа пожиттєво не має права влаштуватися до органів державної влади, органів місцевого самоврядування. Микола, ви розумієте, хто їх буде приймати ці закони? Подивіться, що вони наприймали. Вони буквально на цьому тижні, от як артист проти забудови, вони прийняли закон 23, який дозволяє легалізувати незаконні там нижчі категорії забудови. Тобто ви говорите, що хтось буде приймати ці закони. Я не розумію, чому НАБУ не працює, які гроші платить Америка. Чому вони не працюють? Там механізм такий, що могли просто за один тиждень би садовити по чиновнику. Могли вони вирахувати, в кого де статки, хто яких використовує. Це, знаєте, ні, все вони це могли. Ця система розпрацьована в Америці і в Європі як годинник. Вони цього не роблять. Питається, чого вони цього не роблять? У мене одне питання до грантодавців. Чому вони не контролюють використання цих грантів на реформування правоохоронної системи, судової системи? Чому вони не контролюють? Тому що вони частина системи. Тому що вони частина системи. А за кордоном, мабуть, вигідно, щоб така система була, щоб був хаос. Це не вигідно. Просто вони влізли сюди, а це така трясіна. Вони ж не можуть відсюди вибратися. І вперед не можуть йти, тому що вже нічого. Країн, і назад не можуть. Деньги дали, а назад не берешь, вони не роблять. От і все. Саша, трясіна там. Пока. Пока. Все там.
Зараз з'являється проєкт «Нові лідери», «Нові там облічі», ще щось. Я не можу, друзі, от хто себе в лідерівці записав, от, хоч ви мені хоч не пишіть, щоб я вам поставила галузь. Немає лідерів в нашій країні. Де вони? Ми не бачимо їх на суді зараз. Ми не бачимо їх зараз ніде, ні по там, де конфлікти на забудовах, ні конфлікти по тарифах, ніде нема. От тільки вилазять перед виборами з якимсь плакатиком, з якоюсь фантастичною програмою космічною, там зробити щось таке і все. Тому проекти просто олігархічної системи на відволікання уваги від дійсно важливих і таких тем болючих суспільства. Тема оця судова родини Ірини Ноздровської, Сергія Савовича, Катерини Маркурівни. Це тема як лакмусовий папірець. Якщо тут перемогло справедливість і добро, то це просто стало таким прецедентом для всіх людей, вони підняли голову. Тобто вони не дають дійсно справі під тих правовому полі. Вони з неї роблять фарс. Вони просто роблять фарс. У нас тільки вопроси. І це неправильно. А їх спрашивають. А всі інші просто спостерігають. Ні, просто, ну, коли ні вопроси. Це кошмар. Там вже мелочі є. А за мелочі просто спитися. А у них нету вопросу. Ну, вже до чого пішло, що адвокат просто просити ознайомити, дати ти час, знайомити справи. А навкруг цього розігрується ціла вистава факсова. Ну, це ж маразм, люди. Ну, скажіть, ну, в якій ви в європейській країні адвокату будете познайомитися зі справою? Це вже, знаєте, навіть феодально, це я не розумію. Із болото вже далі нікуди. Кримінально-планове болото. А ми якраз поміняли те, що говорили. Про що ми сьогодні отримали? Півдня кути для того, щоб дати адвокату просто по закону знайомитися з справою. Відвести тих суди, які не дають йому часу знайомитися. Це нормальний процес. Як може адвокат щось говорити, не знаючи справу? 10 тобі я не так уже 6 там продивився. Це за 15 хвилин максимум. Прийняли ухвалу, будь ласка, для знайомого визначення часу. Вважаєте за для того, щоб їх вивчити, не просто програмувати, як довідково, а вивчити матеріали. За всі матеріали, вважаю, важливо, що правильно вона там виконана. А тому що вона є, тому що вона зіпрямована колізії. І складається неправомірне судове рішення, за яких страждає зіпрямована. Ми ще чекаємо, ми зараз на то будемо перериватися, щоб потім вже був дуже добрий такий репортаж наш. І коли вже прийде суддя, Тамара, поки що чекаємо, чекаємо суддю з ухвалою. Скажіть, будь ласка, а ви ж не тиски, а от це ті тиски, про які ви пропали? Не пропали, не так. Тиски, на яких записувалося судове засідання, так? Значить, вияснилося. Моя покійна донька Ірина, яка фактично вела цю справу, от, виявила у цих дисках, що, що є, вони були в обох. Ну, дослухайте, ну, таке. Так я особисто приїжджав і брав тут лобуку ці диски. Вона їх переслухала і побачила, що там неякісна запис. Там є такі моменти, де виступали свідки, які показували про те, що вони бачили оцього ублюдка, що він був у наркотичному стані, і от якраз їх оці виступ покази свідків якраз і не було на двох дисках. Тоді, коли перевели цей суд, вже коли було рішення обухівського суду, а це після рішення, а коли ми подали на апеляційний суд, ми по-новому взяли вже диски вже в апеляційному суді. Нам там теж видали диски, вона каже, це для того, щоб
для закріплення. Може, там дійсно в Обухові щось таке. Нам дали у апеляційному суді те саме. І великий час розгляду цієї справи, суддя запитав у секретарші, яка видавала мені особисто ці диски, каже, це так, і та підтвердила, так. А це являлось, там помимо того, що фабрикувалася ця справа, там багато було різних бумажок сфабрикованих. От. Цих, не комісіях, як називається, скажіть мені, не дослідження. Коротше говоря, експертизи. Вони купили якусь експертизу часну. Там була експертиза державна, а вони купили частну експертизу. Там таке понаписували. І суддя оцей суддя. Ні, він повинен був не признати експертизу. А він усе признав. Ну, вони державну підміли на частну. Вони не підмінили. Ну, взяли, бо в нього не частну. Ні, вони не взяли те, що державна експертиза, а те, що частна експертиза. А там сплошне фабрикування, там багато чого не сходиться. Як казала моя покійна доця, не сходяться пазли. Не сходяться пазли. Не прийняли до уваги навіть те, що він фактично викрав свій автомобіль, яким убив мою дитину. Він не мав права забирати, тому що ця машина була судом заарештована і поставлена на штраф Кощадку. Але в зговорі слідчі, його батько, він і слідчі дав якийсь там їм присудку, що вони пішли, забрали цю машину штраф Кощадку. А повинно було так зробитися. Це повинно бути рішення суда, що суд дозволяє йому забирати цю машину, бо вона йшла як речовий доказ. Де зараз машина? А оце його треба спитати, де та машина? Мабуть, цією машиною вивозили мою другу дитину і десь вбивали. От де може ця машина. Бо тому що батько не мог на плечах 1.5 кілометра нести, вбити мою дитину і 1.5 кілометра нести до річки в Кіль. Там він не сам був, це вже відомо. І машина була. І машина була. Машина по матеріалу справи забрана під розписку, на кого написана розписка. А могли її взагалі забрати? Це законно? Ні, це незаконно, повинно бути рішення суду, щоб було в тому порядку. А що ж тоді? А що ж тоді? А тоді? Тоді хабарям взяв. Може, це не тоді? Ні, ну я спитаю тоді, а чого машина? Це робиться для того, що диски знешкодили, на перше річ виписку. Експертизу, як кажуть, не провели, то есть они смогли доказати. З поліції дали справку, що він коли знаходився під домашнім арештом, і що його перевіряли, що він на місці. А ми самі знаємо, він ходив по іменинах, по п'янках, п'янствував із компанією кружків своїх біля магазину. І за чого побили мою внучку, за те, що він стояв біля магазина і пив з горлишка. А мамка роздиралася тут на судах, що він вже 3 години не п'є. А вони побачили, і моя внучка каже, це той, що не п'є. Зараз я його сфотографірую. Стала фотографувати таким своєму другу, який стояв рядом із ним. Що щепнув, а сам ушов у сторону. А той прийшов до моєї внучки, вона заховалася, побачила, що він іде агресивно настроєний. Вона заховалася в машину. Він підійшов до машини, витягнув її з машини за коси, намотав на руку коси, бив головою об машину. Вона лежала зі струсом головного мозку в лікарні. А Інна стала захищати, так кар'єру став бити. І машину, щоб добавок, бив ногами. І до цього часу машина стоїть у дворі, є тієї вмятини, який його друг побив машину. Ірину вже машину. І навіть це закрили у Вишгороді. А міліція зафіксувала це? Поліція виїжджала? І на заяву писала, і у поліції їздила. Ну, зафотографовано це ж? Я не знаю, це вже до Іри. Вона все це на її, було, як кажуть, в руках все. Вона все добивалася. Не адвокату той Худяков, який ні хрена там сидів, тільки жопою протирав собі штани і врешті-решт побачив, що він повністю заварюється справу. Мабуть, його совість заділа, або його залякали
ти, хто вбив мою другу доньку. І він злякався і подав відвід. Отака у нас система, отака у нас прокуратура, отакі слідователі, отакі судді, продажні шкури. Убили двох моїх діток, а вони їх уродом цих убив захищають. Причому другу звірстів побили, звірство. У її стільки ножових ран. Якби ви побачили мою дитину, вона як дюймовочка. І чиїсь лату волосатої підняли на її руку. Убили. Просто по-зверськи вбили. Так як він убив своїм другом одного чоловіка. Тоже по-зверськи. І це не прозвучало. Все було закрите. Все було куплено. Бо дядько суддя, а батько попродавав квартири і платили хабарі кругом. У його вже вбивство було. По вулиці Маяковській вбили, зараз згадаю фамілію, приїхала поліція, сама лічно поліція, вимила ту кров, все повимивала і навіть не відкрила уголовної справи. Похоронили людину, як сам себе забив до смерті дерев'яними брусками. От! Що це за сім'я? Він каже, що він, до нього ніхто не звертався з клопотанням про машину. Він нічого не знає про машину. А він не треба клопотання, він прекрасно знає, що машину викрали. Яке клопотання? Я не написала, куди він сказав, що аби до нього не звертався ніхто з клопотанням. Ну які клопотання? Не знає, де машина, бо ніхто не звертався з клопотанням. Він як... Він як прокурор, він сам до прокурора Казбека Тагієва з клопотанням пошукати машину, надати інформацію, де зараз знаходиться машина, як скажемо, вже речовий допомогти. Прокурор Тедея, процесуальний керівник, він читає всі матеріали справи, які є в 10 томах, там все написано, є розписки, розсушанські. І виявляється нічого, і виявляється вперше дізнався, перше дізнався, що машина якась пропадала. Він не знає, що вона взагалі тепер є, а він тепер поцікавиться, бо він виявляється до сих пір. Скільки він веде справи? Та він веде все время. Скільки він веде справи? Ну я точно вам сказати не можу, але більше року чи точно. Більше року чоловік веде справу, і він взагалі не знає, що там машина пропадала, чи є вона ця машина, які чинили злочин. Чи нема цієї машини, чи є експертизи? Слів немає просто, нема слів. Катя, ще судове засідання не закінчилося, я вдома все розкажу. Зараз перерву, суддя пішов у донорадчу кімнату рішати, що робити. Поняли? Так що вже жди мене. Цю всю сім'ю Росошанських треба просто знищити, щоб навіть прізвища такого на землі не було. Його дружина і то вже подала його на розвод, мабуть, вже розвелася. І сказала дітей, переведу на свою фамілію, щоб вони не носили прізвища Росошанського. Але цей зумний журналіст, який підірвали. Тихо, не проїхав.
Черемен. Ти скажи, хтось ходить, розбирається, хто його там підривав? Да. Нічого. Це ми, ось це нас кучка, поки що тримаємо на собі. На своїй шкоді. Все, таке суспільство. Та хто знає, та він уже, да, не інтересує. І тут було те саме. Ми будемо ходити. Процесуальний керівник, він сам повинен читати матеріали, вживати заходи. Я його 26, я не пам'ятаю. А зараз вони говорять, що повномочник з них зняли. Ніхто не може. Ми ж керуємо. Вони процесуальні. Стаття 35 передбачає повноваження керівника. Там все написано. Стаття 35. Як у тому, так і в старому. Все є. Це все відмовлення залишилося. Ні, то нікому не розказує. Про що ти, що ти? Процесуальні дії прокурора. Нагадаю, вам заарештовані докази, які були в судових справах. За збереження. Ні, так він ще не розуміє. Що ти знає, він перший раз сказав. Він каже, я перший раз сказав. Це ви мені хвилину тому, каже, сказали. Я кажу, то ви скільки ведете справу? То вам хвилину тому дізнали, що... Ти мене визначили, не вірши взагалі матеріальну справу. Він взагалі не дивився мене. Я не прийняв до уваги ці. Місцю справ... Він так тільки, якийсь... В охороні округу. А саме частина? Да, або може йому хтось скаже, що він тут має зайняти. Я навіть не знаю, може йому хтось розповідає, що ти сьогодні, де хто тут, Получається, що громадським активістам, да, повинна надавати собі всі матеріали прокуратури, щоб вона тільки тут встала і прочитала. Тому що він телепень для того, щоб скласти його. Телепень. Вони не телепні, вони не хочуть. Вони не заінтересовані. Всі повноваження прокурора зазначені в статті 36 Кримінально-процесуального кодексу. Тут все чітко. Там все написано, рекорд чи наш. Що і як робити? Я хочу сказати,
що його не відвели, і він сам себе не подав на відвод, то хай він тоді відводить оцю суддю. Яка-то вам не дала можливості? Що, ще не розуміємо? Зараз побачимо, я думаю, що він не вряд ли. Ще перерив, так? Вряд ли не вважається. Дівчинка, я розказую. Ні. Як це так написали? Пальше.